Заручники ситуації. У Дніпрі жителі будинку по вулиці Шевченка, 35, потерпають від водоспаду зі стелі. І так зазвичай, коли йде дощ. Причина – аварійний дах. Щоб хоч якось уберегтися під час злив, аварійну ділянку закривають поліетиленом. Обслуговуючі компанії лагодити дах не поспішають, тільки розводять руками, мовляв, робити капремонти – не їхня компетенція. Чому так? В нашому сюжеті. Вода збирається от в тих дірках і спокійно по потолку тече в квартиру. Вже 5 років поспіль погодні умови – справжнє випробування для Віктора Ляхова. Під час дощової погоди вода тече зі стелі у квартиру. Усе через дірявий дах. Аби хоча б якось уберегтись від води з неба, жителі латають дірки власноруч. Тут у нас знаходиться клеєнка, це защита від жильців нашого будинку, щоб вода з криші не текла їм в квартиру. Других можливостей у нас поки немає. Та навіть плівка не рятує, каже Віктор. У квартирі чоловіка завжди на поготові миски та ганчірки на випадок дощу. А на стінах негода щоразу залишає свої сліди. Тут просто видно на потолку, бачите, такі п'ятна. От п'ятна, п'ятна, п'ятна. Це все вода. От тут обої такі покоробились. Наслідки води і на стінах у під'їзді. Тут вода зі стелі стікає на сходи. Розмокла штукатурка може навіть впасти комусь на голову. Вода з потолка попадає на перила, і ви бачите, в якому стані знаходиться перила, а також на ступеньках видно, де вода текла, такі ручейки, потеки. Мешканці неодноразово зверталися по допомогу до обслуговуючої компанії, аби та привела дах до ладу. Проте у підприємства своя правда. Що так, як я обслуговуюча організація, я можу тільки робити латочний ремонт, там частично, а там кровлі вбита до такої степені, дійсно, треба тільки капітально ремонтувати там повністю. Щомісяця мешканці сплачують тариф, у вартість якого входить низка послуг, але не капремонти. Тому у компанії кивають на власника будинку. Мовляв, саме він має лагодити дах. Проте підприємство, на балансі якого дім, давно збанкрутіло. Ще у 2006 році почали передачу будинку на баланс міськради. Проте процес так і зависнув. Тож тепер жителі дому 35 по вулиці Шевченка – заручники ситуації. За словами юристів, єдиний вихід – створити ОСББ або ж змінити обслуговуючу компанію. Збирається ініціативна група, яка не може состояти, по-моєму, менше, ніж із 3 чоловік. Ця ініціативна група принимает решение о том, что нужно перейти, допустим, в компанию, да, или создать ОСМД. После этого происходит голосование. Если проголосовала большая часть дома, опять-таки голосуется квадратными метрами, то принимается решение о создании ОСМД. Создается ОСМД, после принятия такого решения, когда проголосовано, там этим же решением утверждается устав, подається на реєстрацію, регіструється юридичне лице, з цього моменту ОСМД створено. В іншому випадку мешканцям будинку доведеться робити ремонт власними силами і коштом. Люди вже підрахували – з кожної квартири щонайменше по 20 000 гривень. Дар'я Пшениша, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».